І російська загроза – головна тема зустрічі міністра оборони України з очільником Пентагону у Вашингтоні. Це перший закордонний візит Олексія Резнікова як керівника Міноборони. Він запевнив колегу, що одним з його пріоритетів на посаді є всебічний розвиток взаємодії зі Сполученими Штатами. А Ллойд Остін, свою чергою, наголосив, що США і надалі підтримуватимуть цілісність України і пильно стежать за пересуванням російських військ уздовж українського кордону. Ми цінуємо, що американські партнери привернули увагу до чергових військових маневрів Росії. Ми однаково оцінюємо потенційну небезпеку і хочемо обговорити можливу відповідь. Ми в Україні усвідомлюємо, що Росія може будь-якої миті вдатися до ескалації, і ми готові захищати нашу країну та майбутнє наших дітей.